До Краматорська Петро Порошенко приїхав одразу після Миколаївки. Там взяв участь у церемонії відкриття відновленого будинку. Президент відзначив, це перший приїзд на Донбас, присвячений мирним справам. Також Петро Порошенко підкреслив важливість виконання мінських домовленостей і готовність до проведення виборів. Ми готові провести чесні вибори. Ми готові співпрацювати з тим вибором Донбасу, який буде обраний українським Донбасом. Ми готові, щоб міжнародний безпековий компонент забезпечив безпекову складову, забезпечив надійне перекриття кордону і передачу його під контроль українських прикордонників. І ми готові відновлювати український суверенітет на окупованому Донбасі. У Краматорську президент країни вручив державні відзнаки медикам області. Крім того, передав 60 сучасних автомобілів швидкої допомоги, оснащених всім необхідним медичним обладнанням для надання реанімаційної допомоги. Карети швидкої призначені для медичних закладів області – Краматорська, Маріуполя, Слов'янська та інших міст. Из них один автомобиль уникальный, специализированный неонатологический автомобиль экстренной медицинской помощи класса С, предназначен для транспортировки и оказания помощи при транспортировке самым маленьким нашим новорожденным пациентам. Он будет работать на всю область. Остальные 59 автомобилей, согласно надстандарта и, в принципе, европейского стандарта, соответствуют типу Б. Зручність та комфортність нових автівок швидкої допомоги вже оцінили водії. Ну, дуже удобно і добиратися до визову, і обслуговувати визов. Ну, як би і комфорт, і все, і для больного, і для нас. Кожного дня близько 170 бригад екстреної медичної допомоги виїздять в середньому на 1500 викликів. Загальна сума придбаних автівок складає 100 мільйонів гривень. Завдяки новим машинам автомобільний парк швидкої оновлено на 30%.